Міжнародний день музеїв в оновленій залі. Музей історії міста Коломиї у професійне свято запросив коломиян на відкриття фотовиставки у відремонтованому концертному залі. Це вже друга музейна кімната, яку відреставрували останнім часом. Оновлену залу бачили мої колеги. Міжнародний день музеїв – щорічне свято музейництва. Вперше його відсвяткували в усьому світі 1977 року. Тоді й визначились із гаслом свята. Музеї – важливий засіб культурного обміну, збагачення культур і розвитку взаєморозуміння, співробітництва і миру між народами. Щоб в Коломиї не розвивалася добре музейна справа, то сьогодні трьох відомих у світі музеїв у Коломиї не було би. Насамперед, я хочу привітати щиро всіх, хто спричинився в різні роки до створення, розвитку, діяльності Національного музею Гуцульщини і Покуття імені Йосифата Кобринського. Згадати добрим словом славної пам'яті Михайла Васильовича Вишиванюка, завдяки якому збудовано в Коломиї музей писанки. І подякувати всім, хто зі мною пліч-опліч всі роки працював, працює і, надіюсь, будемо працювати над розвитком музею історії міста Коломиї. У музеї історії міста Коломиї у день свята презентували фотовиставку. Тут поєднано фото коломиян у вишиванках. На зображеннях як столітньої давнини світлини, так і фото сучасних мешканців Писанкової у традиційних українських оберегах. Начальник пенсійного фонду у Коломиї Галина Григорчук каже, що прийшовши, як завжди, на запрошення до музею, не сподівалася, що її фото стало частиною виставки. Сюрприз, запрошуючи і звертаючи увагу на те, що треба бути в оригіналі. Ну, я зрозуміла, чого в оригіналі. У день свята для директора музею та усіх працівників духовної скарбниці лунають слова подяки за працю, побажання здоров'я і наснаги. Будь-який музей – це все ж таки, як кажуть, храм старожитності, артефактів. Це є ті речі, які пов'язують минуле із сьогоденням і майбутнім. Я хочу побажати нам усім, щоб вишивка в музеї і ми у вишивці в музеї не сприймалися як архаїка. Цей храм якраз насичений тими всіма тою енергетикою всіх поколінь, які були і жили до нас. І сьогодні працівники музею на чолі з директором дуже ревно і віддано збирають всі інформації, матеріали для того, щоб майбутні наші покоління і цей ланцюжок від минулого до майбутнього не перервався, і майбутнє покоління теж гордилися нашим містом. Ця кахля така, це є перша випічка у майстерні Сергія Проскорняка, це є кахель з меморіальної таблиці на площі Старий Ринок. У 2010 році ця таблиця була відкрита, і в тому числі за сприяння музею і пана директора. Шкода, що ця традиція трошки прогасла, але думаю, що попробуємо дати і новий імпульс, і такі керамічні, саме керамічні меморіальні таблиці з історичними інформацією про вулиці, про площі мають бути в нашому місті. Це така буде родзинка Коломиї. І для того, щоб можна було озвучувати заходи, я вам дарую для ваших нових залів. Ну ось, правда, я не знаю, чи він працює, скоріш всього, що ні, але принаймні це музейний експонат. Він точно не працює, але точно це цікавить Арсака. Дякую, Валерій Іванович. Та найбільшим сюрпризом та справжнім подарунком для музею є оновлена зала. Директор музею Михайло Арсак розповідає, до ремонту в одній з найбільших залів долучились меценати – Міжнародний благодійний фонд «Покуття». Частину коштів на ремонт виділили з міського бюджету. Тепер тут нові вишукані люстри, гардини та шпалери. Тут запанував справжній дух аристократизму. По відновленню ми завдячуємо насамперед міському бюджету. За кошти міського бюджету фірма «Зодчий» зробила цей ремонт. Шпалери для нас придбали благодійники із благодійного фонду «Покуття». Ініціатива Іванчука Андрія, голова фонду Уляна Мандрусяк. Таким чином, зі світу по нитці, і ми маємо сьогодні гарний музей.